Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ситуацію у Дніпрі під час складних погодних умов та відповідальність за нерозчищені території. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. В гостях нашої студії сьогодні начальник інспекції з питань благоустрою Дніпропетровської міської ради Руслан Мороз. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Руслане, опишіть, будь ласка, як змінилася ситуація у Дніпрі з першим снігом? Ну, як це трапляється кожного року, наприкінці осені випав сніг. Так. Як завжди, люди вирішили, що це щось неочікуване. Загалом, я сьогодні до обіду досить багато поїздив по місту. Бачу, що міські комунальні служби справляються з цією ситуацією. Всі дороги, по меншій мірі, по яких я їздив, вони почищені, вільні від снігу та льоду. Інспектори працюють по тротуарам, ситуація трохи гірша, тому що підприємці ще не зорієнтувалися, я вважаю, тому що тільки третій день, як випав сніг. І зараз інспектори інспекції пішли з рейдом по місту і виписують попередження усім підприємцям, що знаходяться на червоних лініях вулиці. Тобто такий собі рейд, так, проводиться? Коли він саме стартував? Саме з першого дня снігу? Так. Цей рейд стартує із першого дня, коли випадає сніг. Не можна запланувати, напевно, кожного року, коли це станеться, тому що кожного року сніг випадає в різні дати, і якщо навіть його прогнозують, то не завжди він випадає, і навпаки. Так, стартували ми у понеділок зранку, і зараз вже третій день, як цей рейд іде. Яких висновків дійшли, що бачите, наскільки території забруднені, неприбрані, може, в відсотковому відношенні? У відсотковому, я скажу так, більша частина тротуарів, на жаль, ще не почищена. Слава Богу, сніга не так багато, немає якоїсь великої проблеми. Тому зараз в основному проводяться попереджувальні роботи. Зараз ще нікому адмінпротоколів не було виписано. Поки тільки приписи, так? Так, завжди робота починається з припису, і вже тільки коли він не виконується протягом якогось часу, тоді вже за цим слідують якісь адміністративні вже міри. Пане Руслане, от як зрозуміти, от щодо визначення, прилегла територія, що саме під це визначення підлягає і що саме треба прибирати? Взагалі в законі про благоустрій дуже велика стаття, яка описує, що таке прилеглі території. Візьмемо найбільш розповсюджені випадки. Це, наприклад, магазин, який знаходиться на червоній лінії. Це територія від фасаду магазину цього до проїжджої частини, яку треба прибирати власнику або орендарю приміщення. А якщо вправо чи вліво, то межа визначається або посередині між сусідніми магазинами, або не менш ніж на 10 метрів у бік. Наприклад, якщо там два магазини або офіси, і відстань між ними більше 20 метрів, то кожен має свою сторону очищати від снігу на 10 метрів від бокової сторони. Але буває так, що власники цих крамниць чи магазинів не ділять між собою так територію, і виникає непорозуміння тоді. Як вирішувати в такому випадку? Буває такі ситуації, що ви приходите інспектувати, вони спихують на сусіда. Так, але це досить просто робиться. У кожного інспектора з собою є закон про благоустрій, і там досить прозоро все написано, як ділиться територія, хто має що прибирати. Там ніяких різночтінь немає. Угу. І про розміри штрафи тоді давайте поговоримо, скільки сплачувати, якщо вже став таким порушником, скажімо, не прибрав свою територію, які терміни і у разі не сплати, що тоді? Якщо підприємець, там ФОП або організація протягом кількох днів не прибрала сніг біля своєї території, тоді інспектор вдруге навідується до них і вже виписує не попередження, а виписує адмінпротокол, із яким представник цього
підприємства, вже йде на міську адмінкомісію, яка і вирішує, який штраф він буде платити. Загалом штрафи складають від 340 гривень, це мінімальний, до максимуму це 1700 гривень. Чого такий розмір проміжок залежить? Це прописано, по-перше, у законі про благоустрій, по-друге, громадяни мають найбільший розмір штрафу, це близько 1000 гривень, а підприємства та ФОПи мають 1700 гривень. Це перше, мінімальний також відрізняється у громадян та підприємства та організації. Але хочу зазначити, що це досить таки застарілі цифри. На жаль, вже багато років ця стаття закону не оновлюється. Якщо для громадянина штраф там близько 1000 гривень може ще щось вартувати, то хочу зазначити, що для підприємства із великою територією 1700 гривень штрафу – це взагалі ні за що. І багато підприємств, їм вигідніше платити іноді штрафи, чим отримувати там штат двірників або наймати спеціальну техніку, яка буде прибирати сніг. Пане Руслане, а скільки за минулий рік було виписано приписів та складено протоколів? Якщо брати 2022 рік, було виписано близько 100 адмінпротоколів та до 700 приписів. Зараз у нас статистики по протоколам ще немає цієї осені. Загалом за 2023 було виписано 14 протоколів. Це включно із початком цього року, із кінцем зими. І 308 приписів було виписано. Зараз ще рано говорити про якісь протоколи, бо, скоріш за все, їх не було. І приписи зараз інспектори ще багато носять з собою. Думаю, десь, може, 50 чи 70 приписів вже було виписано. А чи виправляють підприємці якось ситуацію після надання припису? Як це перевіряється, контролюється? Так, хочу сказати, що, мабуть, майже 9 із 10 підприємців ситуацію виправляють. Як це контролюється? Просто у кожного інспектора є свій закріплений за ним район, який він об'їжджає там по своєму графіку. Наприклад, якщо він через кілька днів повертається на ту ж саму вулицю і там не прибрано, то він тоді завітає до цього підприємства, магазину, і буде вже складати адмінпротокол або вислухає, по яким причинам вони не змогли таки ж прибрати цей тротуар протягом тижня. Пане Руслане, а як часто проводяться ці рейди? З якою періодичністю? З періодичністю раз на рік. А взагалі увесь час, який починається з випадання снігу, якщо сніг, до того періоду, коли або настане весна, або сніг розтає. Щодня, коли у місті лежить сніг, так, щодня робиться цей рейд. А скільки людей залучено для інспектування території? Майже весь склад інспекторів. Це не менше 10, а може й більше чоловік. І якщо оцінити ситуацію, картинку, яку вже бачать інспектори, які райони вулиці є найбільшими, скажімо так, порушниками? Я не можу сказати, що якісь райони є гіршими, є кращими в місті. І віддалені райони, і центральні приблизно однаково по кількості, по площі почищеного, непочищеного тротуару. І в центрі можна побачити біля дорогих магазинів місця, де не почищено. І там на віддалених районах маленькі підприємці, там вони можуть дуже ретельно ухажувати за свою територію. Тому немає такого різниці між районами міста. А як от оцінюють інспектори ситуацію? Це має бути відповідна там товщина, чи це зчищено до асфальту має бути, чи сходи, головне, щоб почищені були, які вимоги саме?
Так, сніга не повинно бути взагалі. Воно буде, має бути чистим так, до асфальту чи до тротуарної плитки. А ще хочу зупинитися на моменті, що очищений сніг, по-перше, ні в якому разі не можна викидувати на проїжджу частину, це заборонено, а також його не можна складувати на тротуарі. У ідеальному випадку цей сніг повинні вивозити з території міста і вивозити на спеціальні снігові полігони. Для цього не надається благоустроєм якийсь транспорт? На чому його вивозити? Утримання при це на плечах власника, воно, так? Так, воно знаходиться на плечах власника або орендаря, і це цілком його розпорядження, як прибирати і як вивозити сніг з цієї території. Чи є серед вимог в рамках цього рейду, що територія, яка прибрали вже, має бути ще й посипана, тобто не слизькою? Якщо наступає вже ледиця, тоді територію підприємці мають посипати, тому що колоти лід, який вже схопився, я б сказав, це не дуже розумно, тому що після цього ми можемо побачити навесні дуже пошкоджені тротуари, пошкоджена тротуарна плитка. Зараз, як всі розуміють, трохи не той час, щоб замінювати тротуарну плитку по всьому місту. Тому, перше, якщо все-таки починається ожеледиця, треба максимально швидко прибрати залишки снігу із тротуара, але якщо вже цього не вийшло, то тоді посипати треба тротуари. А чи дається власникам цих територій якийсь термін, за який вони мають, от визначений термін, що вони мають усунути в цей час всі порушення? Так, загалом на це дається 2-3 робочі дні. Якщо через 2-3 робочі дні не усунули, то вже накладається штрафування. Тоді вже так? Інспектор завітає другий раз і буде виписувати адмінпротокол, за який вже підприємець отримає штраф. Пане Руслане, і про категорії громадян. Це стосується лише ФОП та підприємств, чи і звичайних громадян, які там зачіпають території міських доріг, наприклад, і мають за це теж відповідати про чищення? Це стосується всіх власників будинків, приміщень, територій, навіть приватного сектору. Так. ОСББ повинні прибирати територію біля своїх будинків. Це стосується кожного громадянина міста, який має на його територію якусь власність. До вас звертаються якось люди зі скаргами і куди звертатися, якщо мешканець побачив, що не прибирають територію? Звісно, звертаються. Дуже велика кількість звернень у нас. А що говорять? От як вони повідомляють про це? Зазвичай вони дзвонять на гарячу лінію міськради і повідомляють, що за такою-то адресою там або люди падають, або не почищено, або там якийсь там магазин, або ще хтось не виконує свої обов'язки по очищенню тротуарів. Це нормальна практика. На інспекцію загалом кожного дня заходить близько 50, мабуть, скарг з будь-яких приводів. Взимку це більша частина скарг, це так, на стан тротуарів та прилеглої території. Як це зробити? По-перше, це на сторінці міськради є телефон гарячої лінії, можна подзвонити на цей телефон. Можна в робочий час зателефонувати до інспекції безпосередньо. Номер телефону 756-98-86. Або знайти на Facebook сторінку інспекції з питань благоустрою, вона дуже легко шукається за пошуком, і написати на сторінку або адміністратору сторінки. І наостанок тоді дайте поради власникам цих територій, як же зробити так, щоб тобі не виписали штраф чи припис? По-перше, як і кожного року, я хотів би посовітувати, щоб люди заздалегідь готувалися до цього сезону.
Тому що ну, у ТОП там три пояснень. По-перше, люди не очікували снігу, вони не закупили лопати, не закупили там мітли, не найняли техніку. От, і роблять це вже тоді, коли грим вдарив. Якщо заздалегідь люди підготовлені до цього зимового періоду, то зазвичай ніяких проблем з цим бути не може. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про ситуацію у Дніпрі під час складних погодних умов та відповідальність за нерозчищення території. В гостях нашої студії був начальник інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради Руслан Мороз. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.